Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Ну і поговоримо до цієї години також ще трохи про російських пропагандистів напередодні. У цивілізованих країнах хто хотів, той святкував День Святого Валентина. Ми ж його трохи перейменували на День Святого Рамштайна, бо очікували вчора дуже і дуже важливого. Сподівалися, що Купідон своїми стрілами любові ніжно-приніжно вразить різних лідерів різних держав, і вони від любові та щирості передадуть нам дуже багато різної техніки. Так, мабуть, і сталося. Звісно, всіх деталей Рамштайну ми не знаємо, тому що були розмови і off the records, так, але на Росії вирішили, що свято це святкувати не треба, ніякого дня Святого Валентина. І це ні-ні, це не через Рамштайн, це не через те, що напередодні весь цивілізований світ говорив про ось це зібрання 50 міністрів з різних країн світу, аби допомогти Україні, вони знайшли на це трохи іншу причину. Давайте послухаємо. Як говориться, был когда-то святой Валентин, а вот выходит весь, что он женил. Знаете, вот за такие вот дела его Клавдий II и опа. И зачем нам такие праздники, которые придумали проказники? А теперь у нас, знаете, половина по вопросам уже не празднует этот праздник из того, кто праздновал. И правильно делает, правильно делает. 26% ну, празднует. А раньше было больше 50%. Вот, поэтому идем правильным курсом. Говорити про ЛГБТ і показувати це в такому дуже демонічному світлі, це насправді одна з улюблених тем пропагандистів, тому що вони там в себе бережуть традиційні цінності. Вони їх бережуть, а от всі навколо, вибачте на слові, дуже погані люди і дуже нетрадиційних цінностей. Тільки мені от цікаво, вони там стоять, усміхаються, коли говорять про геїв. А то нічого, що загалом ваші традиційні цінності полягають у тому, аби прилізти на територію чужої країни, зробити це незаконно, розмародерити, жінці відправити чужу шубу, яку ти знімаєш з трупа, так, забрати всі гроші, напитися дорогого алкоголю, якого ти ніколи в житті не бачив, а потім повернутися назад на Росію, перед тим, я не знаю, убивши, зґвалтувавши, побивши, і там сидіти в своїй великій державі, і ось таке, вибачте на слові, споживати із екранів телевізора і думати, да, от вони всі там плохі є, а ми тут, ми така велика, така традиційна сім'я, ну, коротше, на болотах, знаєте, без змін. Дуже схоже воно на палату. Ну, це, власне, експерт, я до цього розповідаю, якщо не помиляюсь, десь 2 роки тому було, він розповідав про те, що, перепрошую, в борделях данських сплять із черепахами. Черепахами там, ну, відбувається зоофілія, так як, нічого дивного. Як то кажуть, на злодієві шапка горить. Ну, рибак рибака. Кульгає. В нього він вже не може так швидко сплітати свої нісенітниці. Бачите, він робить великі паузи і задумується, можливо, над тим, що сам вже не до кінця вірить. Акторська майстерність страждає вже забагато. Бреду нанесли, і він не клеїться у них.